Узимку будемо із газом. Україна накопичила у підземних сховищах достатньо блакитного палива, щоб стабільно пройти опалювальний сезон. На цьому наголосив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. За його словами, сформованих обсягів вистачить, щоб повністю задовольнити потреби у паливі побутових споживачів, підприємств «Теплокомуненерго» і бюджетних установ. Крім того, враховані потреби і газових установок для додаткової генерації електроенергії. У національній компанії зауважують, вдруге поспіль Україна має пройти зиму суто на українському газі. Його видобуток зростає на понад 7% порівняно із таким же періодом торік. Цього року група «Нафтогаз» планує добути майже 15 мільярдів кубометрів газу. Крім того, як додаткову страховку, «Нафтогаз» закупив у європейських партнерів резервний запас газу, що зберігається у наших підземних сховищах в режимі митного складу. Цей газ можна буде використати лише в разі потреби. Можу та маю запевнити, що для потреб українців газу цілком достатньо. Нами сформований відповідний запас природного газу, він знаходиться в підземних сховищах, і він надасть можливість стабільно пройти цю зиму в частині об'ємів для наших домогосподарств, підприємств теплокомуненерго, бюджетних установ, бізнесу тощо.